41 депутат Хмельницької міської ради із 42 був присутній сьогодні на черговому сесійному засіданні. Одне із питань порядку денного – внесення змін до бюджету Хмельницької міської територіальної громади на 2021 рік. Роман Примуш пояснює, з чим пов'язані зміни. Багато з них пов'язані з субвенціями, які надходять з обласного бюджету, зокрема в частині дофінансування до будови школи на Озерній. Крім того, є частина субвенцій, які спрямовуються на охорону здоров'я, тобто це субвенції державного бюджету, які спрямовуються через обласний бюджет. Що стосується змін, які безпосередньо стосуються міського бюджету, ми зараз передбачаємо додатковий фінансовий ресурс на капітальні видатки на заклади охорони здоров'я. Заступник міського голови додає, частина коштів, які виділені на заклади охорони здоров'я, це фактично розподіл вільних залишків. А інша частина – це ті, що суто ковідні, так мовити, ресурси на боротьбу з ковідом, це кошти, які перерозподілені з капітального будівництва доріг, 6,8 мільйона, але вони фактично просто строки будівництва доріг, з яких ми знімали, вони передбачені в серпні-вересні. Ми цю суму додамо на наступній сесії, коли будемо ділити вже фактично перевиконання бюджету у липні. На освіту додатково виділили понад 10 мільйонів гривень. Взяли їх із субвенції обласного бюджету, розповідає директорка департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. За ці кошти для закладів, які підпорядковуються департаменту освіти, планують закупити 15 STEM-кабінетів, додає Надія Балабуст. Середня вартість такого STEM-кабінету становитиме від 300 до 500 тисяч гривень. Надія Балабуст пояснює, чому необхідні такі кабінети. STEM-технології – це технології, які дозволяють поєднувати предмети певного циклу. Так? Тобто навчання відбувається комплексно. Ми не вивчаємо точково хімію, фізику, біологію, а у комплексі з іншими дотичними до предмету науками. У хмельницьких школах таких кабінетів ще не було, каже Надія Балабуст. 1 700 000 гривень депутати виділили для Хмельницького аеропорту. Планують запустити поки що вантажні перельоти, говорить заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш. Тобто ми зараз виділяємо частину коштів на документацію і частину коштів 700 тисяч на капітальні видатки, 1 мільйон на документацію. Фактично даємо співфінансування до коштів обласного бюджету. Ще одну позицію, на яку витрати раніше не передбачалися та яку на сесії підтримали депутати – встановлення 4 флагштоків на в'їздах у місто. На це з міського бюджету взяли 200 тисяч гривень, говорить заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Каже, це залишкові кошти, які були зекономлені в міському бюджеті 2020 року. На початку року від керівника військового комісаріату, від громадських об'єднань атовців надійшли звернення з проханням передбачити встановлення прапорів біля стел в'їзду в місто. 50 тисяч на флагшток в'їзду в місто, ну, переконаний, це небагато. Це абсолютно доцільно і при в'їзді в місто, якщо буде висіти державна символіка, я вважаю, що це дуже добре. Загалом на сесії міської ради сьогодні було розглянуто 126 питань порядку денного та 4 звернення депутатів. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.